Subaru Impreza WRX хетчбек 2014 року, повний огляд, плюси та мінуси. Сьогодні поговоримо про дуже цікаве авто. Це Subaru Impreza WRX хетчбек 2014 року. Цей автомобіль давно став культовим серед любителів швидкої їзди, повного приводу та ралійної історії. Версія WRX – це не просто модифікація Імпрези. Це справжній спортивний автомобіль у практичному кузові хетчбек. У цьому відео розглянемо історію моделі, двигун, повний привід, коробку передач, керованість, витрати на обслуговування, а також головні плюси та мінуси цього автомобіля. І в кінці зробимо висновок, чи варто купувати таку машину сьогодні. Історія моделі. Subaru Impreza WRX з'явилась ще у 90-х роках. Компанія Subaru створила цей автомобіль для участі у чемпіонатах з ралі. Саме тому автомобіль отримав турбований двигун, постійний повний привід, жорстку спортивну підвіску. Версія хетчбек з'явилась у 2008 році. Вона стала більш практичною для повсякденного використання. Модель 2014 року стала останньою імпрезою WRX у кузові хетчбек. Після цього компанія Subaru розділила моделі Impreza і WRX. Саме тому багато фанатів вважають цю машину останнім класичним WRX у кузові хетчбек. Двигун. Під капотом Subaru Impreza WRX встановлений двигун, який називається AJ25. Це бензиновий турбований опозитний двигун. Об'єм двигуна – 2,5 літри. Потужність становить приблизно 265 кінських сил. Крутний момент – приблизно 350 ньютон-метрів. Опозитний двигун має особливу конструкцію. Циліндри розташовані горизонтально один навпроти одного. Завдяки цьому автомобіль має нижчий центр тяжіння. Це покращує керованість і стабільність у поворотах. Турбіна. WRX оснащений турбіною. Саме турбіна робить цей автомобіль таким швидким. Розгін від 0 до 100 км на годину займає приблизно 5,5 секунд. Для сімейного хетчбека це дуже хороший результат. Але турбований двигун має одну важливу особливість. Він дуже любить якісне масло, якісний бензин, регулярне технічне обслуговування. Якщо нехтувати цими речами, ремонт може бути дуже дорогим. Повний привід. Одна з головних особливостей автомобілів Subaru – це симетричний повний привід. У більшості автомобілів повний привід підключається лише тоді, коли колеса починають буксувати. У Subaru він працює постійно. Це означає, що всі 4 колеса отримують тягу постійно. Завдяки цьому автомобіль має відмінне зщеплення з дорогою, хорошу стабільність, чудову поведінку на снігу і мокрій дорозі. Саме тому автомобілі Subaru дуже популярні у країнах з холодним кліматом. Коробка передач. Subaru Impreza WRX зазвичай оснащується 6-ступеневою механічною коробкою передач. Передачі досить короткі. Це дозволяє автомобілю швидко розганятись. Для любителів активної їзди це великий плюс. Але у міському русі така коробка може бути менш зручною. Підвіска. Підвіска у WRX досить жорстка. Це зроблено для кращої керованості. Автомобіль чудово проходить повороти. Крен кузова мінімальний. Але є і мінус. На поганих дорогах підвіска може бути не дуже комфортною. Особливо це відчувається на ямах і нерівностях. Керованість. Керованість – одна з найсильніших сторін цього автомобіля. WRX буквально прилипає до дороги. Завдяки повному приводу, низькому центру тяжіння, спортивній підвісці. Машина дуже стабільна у поворотах. Багато водіїв кажуть, що цей автомобіль дарує справжні емоції від керування. Гальма. Автомобіль оснащений потужними гальмами. Вони добре працюють навіть при активній їзді. Але при агресивному стилі водіння гальмівні колодки можуть швидше зношуватись. Це нормальна ситуація для спортивного автомобіля. Салон. Салон у цьому автомобілі досить простий. Компанія Subaru завжди робила акцент на техніці, а не на розкоші. Тут немає дорогих матеріалів, як у німецьких преміум автомобілях. Але є спортивні сидіння з хорошою боковою підтримкою. Панель приладів проста і зрозуміла. У салоні достатньо місця для 4 дорослих людей. Багажник. Кузов хетчбек має великий плюс. Багажник тут значно практичніший, ніж у седана. Задні сидіння можна скласти. Тому автомобіль підходить не лише для швидкої їзди, але й для подорожей. Витрата пального. Витрата пального у WRX досить велика.
У місті автомобіль може споживати приблизно 12-14 літрів бензину на 100 кілометрів. На трасі витрата приблизно 8-9 літрів, але при активній їзді витрата може бути значно більшою. Надійність. Subaru WRX може бути досить надійним автомобілем, але тільки при правильному обслуговуванні. Потрібно регулярно міняти масло, слідкувати за станом турбіни, використовувати якісний бензин і контролювати систему охолодження. Якщо попередній власник їздив дуже агресивно, проблем може бути більше. Типові проблеми. У цього автомобіля є кілька відомих слабких місць. Перше – це двигун AJ25. Іноді він може мати проблеми з прокладкою головки блоку. Іноді з'являється підвищене споживання масла. Друга проблема – це турбіна. Якщо її не обслуговувати, вона може вийти з ладу. Третя проблема – це щеплення. При агресивній їзді воно може швидше зношуватись. Плюси. Головні переваги цього автомобіля такі. Перше – повний привід. Машина впевнено їде у будь-яку погоду. Друге – дуже хороша керованість. Третє – потужний турбований двигун. Четверте – практичний кузов хетчбек. П'яте – культовий статус серед автомобільних фанатів. Мінуси. А тепер недоліки. Перший мінус – досить велика витрата пального. Другий – дороге обслуговування. Третій – жорстка підвізка. Четвертий – досить простий салон. І п'ятий мінус – багато автомобілів на вторинному ринку були сильно експлуатовані. Тому перед покупкою потрібно дуже уважно перевіряти стан машини. Висновок. Subaru Impreza WRX Hatchback 2014 року – це дуже емоційний автомобіль. Він створений для людей, які люблять швидкість і хорошу керованість. Це не просто транспорт. Це автомобіль, який дарує справжні емоції від водіння. Але потрібно пам'ятати, це спортивна машина. Вона потребує правильного догляду і регулярного обслуговування. Якщо знайти хороший доглянутий екземпляр, цей автомобіль може приносити багато задоволення.